Пан Юрій вже приготував сітку та білі клаптики тканини. На дворі гарна погода, тому працюватиме тут. Чоловік плете маскувальні сітки для наших захисників вже протягом року. Ленти теж готові нарізані, якщо ні, там куски приносять, і ми самі нарізаємо по спіралі. Так показали свій спосіб, як в'язати, а я так случайно просто попробував, у мене вийшло таким методом. У мене в сутки дві вискакують. Ну, такі два прольоти. А одна, ну, так, за тиждень виходить 4 куски. Хустянин – колишній військовослужбовець, тому як ніхто знає, яким важливим є захист на фронті. Хоча б трохи прикрити нашу техніку та наших людей. Ну, так. Я, як бувший воєнний, теж саме служив свого часу, в радянській армії ще того часу. Ну, так. Ви розумієте потребу, да, як ніхто? Я, в принципі, знаю, що воно означає та й що воно допомагає. Влітку забарвлення для сіток було коричнево-зелене. Тепер готується до зими, тому сітка біла. Клітинки заповнює швидко. За 2-3 дні може виготовити цілу сітку, яка вже готова відправитися до наших захисників на бойові позиції. До нас підійшли волонтери з просьбою, якщо хтось має бажання допомагати нашому ЗСУ. Ну, так сталося, що нас було тут 5 чоловік таких боєспособних, як кажуть. Так, літом зелену плели, а у нас є ще одна зелена, осталася, ще не забрали, ну, та й пару кусків білої. Як розповідає очільник закладу, навіть люди похилого віку намагаються бути корисними та зробити свій вклад у наближення перемоги. Співпрацюємо з різними громадськими організаціями, і внаслідок цього відбулося знайомство, і людина зацікавилася і запропонувала нас, проживаючи із Рокосова, Юрій Кадр, і він запропонував свою таку допомогу у плетінні сіток. Йому це подобається, і на таких волонтерських засадах це є зайнятість його, і він так само реалізовує допомогу свою, надає Збройним силам України, і вже, можна сказати, рік це відбувається. Пані Валентина – переселенка з Луганщини. Жінка, попри поважний вік, активна. Та також бере участь у виготовленні маскувальної сітки. Дякує українським захисникам та захисницям, що боронять її дім. Тому стилу активно допомагає фронту. Сітку плели. Зараз один Юра плете, то ми і четверо, і шестеро становилися. Ну, це все старалися. Я найбільше зацікавлена в тому, щоб як можна швидше прийшла перемога. А перемога прийде тоді, коли ми всі разом будемо на неї працювати. Хто що вміє, буде робити. Українці наближають перемогу спільними зусиллями та щодня прискорюють її маленькими добрими справами.